Валерію, вітаю вас у нашій студії. Добрий день. Нарешті Центральна виборча комісія офіційно оголосила Володимира Зеленського переможцем президентських виборів. Так все ж таки, коли відбудеться інавгурація, якими, на вашу думку, будуть перші кроки нового президента? Ви мене кожного разу так в розполох застаєте, коли інавгурація. Це цікаво ж дізнатися, коли ж ми... Мені самому цікаво, але ж тут це здогадки. Це виключно залежить від пана Парубія, коли буде інавгурація. А він людина, ну так, самостійна трохи у парламенті, але залежна і підзвітна. Неофіційно, скажімо, відверто. Трохи самостійно, трохи залежно. Пану покачинному президенту, тому про дату інавгурації можна лише будувати домисли. З огляду на таку впертість Порошенка, саме в питанні от такої передачі влади, про яку він, власне, заявляє, що готові передати, але в дії вони не відповідають реальним, то я думаю, що до 27 травня навряд чи буде інавгурація. Вона буде швидше пізніше. Виключно з цією метою, щоб не дати йому можливості розпуску парламенту. Тут ще ж, якби доброжелателів таких, вибачте, не було багато такого нового президента, як то суддя Вовк, який почав тлумачити, що можна там до 14 червня розпускати Верховну Раду. Ну, це трошки не те, що не його компетенція, а там взагалі конституціоналісти говорять, що така дата дуже сумнівна. Але ж бажання, зрозуміло, що Зеленського є розпустити, і доцільність у цьому є. А вже сам Порошенко, бачите, вдіває так, що з інавгурацією питання складне. І суспільний запит є? Є суспільний запит, але ви знаєте, я про нього говорив би дуже обережно, тому що, знаєте, так, ми дослідження не проводили, ми розуміємо, що люди не задоволені діями Порошенка за наслідками результатів президентських виборів, але що стосується саме розпуску Верховної Ради, то ми там можемо тільки створювати такий собирательний образ. Не подобається багатьом у соціальних мережах людей, які активно там дискутують. А ті, хто не дискутують активно, ми їхні думки можемо лише здогадуватися. А вони, дивіться, що зробили оці ті, хто не дискутували на виборах у другому турі. 73%, майже 74. Тому стосовно Верховної Ради, питання таке, знаєте, сьогодні воно більше прийшло в площину політичної доцільності для одних і недоцільності для інших. І ця доцільність і недоцільність чітко прослідковується. Порошенку недоцільно розпускати, я... Технологічно його розумію, йому треба обнулити Зеленського до парламентських виборів, до жовтня місяця. А Зеленському бажано було б розпустити, тому що з цим парламентом у нього перспектив на співпрацю немає. А от ваша особиста точка зору з цього питання, доцільно чи недоцільно? Я дуже не хотів би розпуску, але я розумію необхідність розпуску. От парадоксально це звучить, і абсолютно, отак абстрагуючись від обличчя, я вважаю, за правильне було б розпустити і доцільно розпустити парламент саме нині. Тому що Зеленський отримав величезний кредит довіри. До нього запит дуже великий. З-під нього треба вибити будь-які інструменти які, і будь-які моменти, які б міг би виправдовуватись у разі провалу. І от треба йому дати уже останній інструмент, а саме парламент. От на тобі парламент, покажи, що люди за тебе, збери свою, свою зрозумілу одноосібну більшість він не збере, але візьми інструмент максимально і покажи те, на що ти здатен, те, що ти обіцяв. А ми там через рік, півтора, два... Спираючись на опору у парламенті. Так, ну, звичайно, я ж про це говорю, тому інструмент, йому це треба, парламент. То ми вже за рік, півтора-два подивимося, зробив ти чи ні, дамо оцінку. Можливо, ти дотягнеш до наступних чергових президентських виборів, а можливо і ні, все може бути. Тут справа в тому, що ми ж не мали в Україні такого прецеденту високого підтримки. Не мали. Там така величезна підтримка була у Кравчука. На перших виборах 60+ там відсотків, а тут 70+. І одна справа, знаєте, на хвилі створення окремої країни незалежної, це да, ну, тоді давайте оберемо, люди, ейфорія, всі результати референдуму стосовно самовизначення України, тоді більше 90% підтримали незалежність. Кравчука, звичайно, теж обрали, ну, я вважаю, це доволі позитивний такий результат був. А нині, в цій історії, 28 років поспіль, ми віддаємо 73% на підтримку президенту новообраному. Тому і запит відповідний буде. Він це повинен розуміти. Бо, знаєте, така фраза його «я не класичний політик», як от прозвучало буквально сьогодні в інтерв'ю його сценариста креативного 95-го кварталу, і буду будувати якусь політику по-іншому, я не заперечую. Ти можеш за формою вибудовувати іншу політику, але наслідки для всіх повинні бути політичні, такі, як і при інших президентах, я маю на увазі не за своїм змістом, нехай будуть кращі, але суть це не змінює. Цікавий такий момент, на вашу думку, на що здатен президент в умовах, коли він не має підтримки у парламенті? У нас, що він може робити? Ну, скажімо так, що вважати, що він повністю буде
таким аморфним тілом, яке ні на що не впливатиме, це було б нещирим. Тому що низка повноважень все-таки Конституцією передбачена. Хоча і в нас парламентсько-президентська республіка, як то призначення на окремі посади, подання кандидатур, але це настільки важливо, тому що позбавляючись інструменту саме парламентського впливу на політику країни, він заходить в політичну боротьбу, перманентну. І ми будемо мати картину постійної війни між президентом Банкової і Грушевського. П'ять, трошки Грушевського, Кабінет міністрів ще туди долучиться до цієї боротьби. І, вибачте, крім хаосу в країні нічого не матиме. Я особисто цього не хочу. Ну, мабуть, цього ніхто не хоче. Тому що там, знаєте, а це не мій президент. Окрім ворогів. Ну, так, да, а це не мій президент, я за нього не голосував. Ну, ребята, тут дійсно, яка різниця? Твій, не твій. Ми ж в одній країні живемо. Давайте знову повторюсь, як я казав, даємо йому повний карт-бланш. Нехай працює, а потім спитаємо. Звичайно, що, знаєте, тут можна в моїх словах прослідкувати такий момент, ну, ти ж, типу, вивалюєшся в президентську республіку. Ні-ні-ні, не путайте Гоголя з Гегелем, це різні речі. Тому що, якщо брати от ініціативу Садового, про яку ми ж з вами говорили, от там дійсно вивалюють в узурпацію влади. А в цій частині є певний баланс. Звичайно, треба переглядати сьогодні повноваження президента стосовно ухвалених в останні 5 років законів. Я говорю не Конституція, а саме законів. Бо там окремими нормами законів вже наділили такими повноваженнями чинного гаранта, що дійсно там є сфера не його компетенції. Президент повинен відповідати за дотримання Конституції усіма гілками влади. В нього є певні важелі для цього. Достатні, я вважаю. От, будь ласка, хай працює. І не пхає носа туди, куди не треба. Для цього є парламент. Тоді вже будуть якісь баланси. І гілок влади, ну, знову ж перепрошую, давайте, що президент – це не гілка влади. Щоб всі розуміли. Буде баланс. Постійно усім нашим президентам не вистачало повноваження. Але всі хотіли розуміли. Бути гілкою влади. От саме тут є критичний момент. Тому треба парламент надіти достатньою кількістю повноважень, президентові залишити також достатньо, тому що я проти повної монархії, чи проти того, щоб у нас взагалі це була англійська королева. Ми йдемо по нормальній моделі, але перекоси з'явилися останнім часом. Вони ненормальні. От світова преса продовжує писати про перемогу Зеленського, і мені особисто сподобалася така теза, що Україна увійшла у незвідані політичні води. От Україна не захлинеться у цих водах? Та, ну, я думаю, це трохи перебільшення. Незвідані політичні води, тут же ж проблема не в тому, що ми там не розуміємо, чим буде займатися Зеленський. Ми фактично розуміємо, всі розуміють, чим він буде займатися. Ми чогось перевели це в площину невіддання, бо ми не бачимо прізвищ. Це все... Ми сподіваємося, що і Зеленський розуміє, чим він буде займатися. Ну, це така вже справа. Ми побачимо. Я вам щиро скажу. Тому що говорити про політичний досвід, ну, не доводиться, врешті-решт. І державотворення також. Ну, є в нього там освіта, радники і все решта. Але ми чомусь вперлися саме в питання кадрові, от персоналій. І вважаємо, що це наші незвідані політичні води, так само, як іноземці вважають. Ну, от типу катастрофа. Друзі, чекайте. У нас є парламент, у нас є судова система, хай вона там не яка вона є. Да? У нас є кабінет виконавча влада, кабінет міністрів, у нас є органи місцевого самоврядування. У нас держава структурована, є всі інститути влади. Да, вони хворі. Завдання президента на цьому етапі їх лікувати. Але те, що це відбудеться щось сногсшибательне, ні. Зеленському все рівно доведеться з кимось домовлятися. Це по-любому, ну, щиро говоримо. Йому доведеться ухвалювати якісь рішення державницькі в межах закону. В тому числі непопулярні. Ну, непопулярні, можливо, по формі, але по змісту вони будуть стандартними відповідно до законів. Я це маю на увазі. Але ж такими, які, можливо, не будуть сприйматися в суспільстві. Я маю великий сумнів в цьому, тому що, ви знаєте, таке вже те, що не сприймає суспільство, ми вже це пережили. Він навряд чи наступить на ці граблі, які лежать знову в траві. В зеленій. Я маю великий сумнів в цьому. Наступить, то він получить по лобі так само, як і Порошенко, і його може не стати на посаді президента ще швидше, шляхом чи імпічменту, чи переобрання, і будь-що, масових протестів, все може бути. Україна показала, що вона здатна на такі речі, в будь-які періоди. Тому ну, я не вірю в те, що він буде допускати нестандартні кроки, тому що нестандартність ми бачили, вона не сприймається суспільством. Нам, якщо і потрібні зміни, то вони мають бути стандартні, але дієві. Ну, не готовий українець сприймати нестандартність. Нестандартність в чому? От знаєте, мені за цією вивіскою криється таке щось, ну, я повторюсь, аморфне і незрозуміле. В чому нестандартність? Тому що ми там будемо знижувати податки чи переглядати умови ведення бізнесу. Це стандартні речі. І це не щось таке сверхъестественне, це нормально. Я в цій частині згадую Ющенка.
пригадайте історію наприкінці 90-х років, коли він став прем'єр-міністром. Початок 2000-х, я там можу путатися по роках. Він що зробив перше? Припинив вимикати світло і почав роздавати пенсії. І всі сказали: «Боже, Віктор Андрійович, наш Бог». Я тоді говорю... Найкращий прем'єр-міністр усіх часів і народів. Друзі, так про нього писали. Да, він не робить щось таке нестандартне. Він просто робить свою роботу. Да. Ну не робіть з нього Бога, врешті-решт. Ви собі зараз намалюєте ідола, так як багато сьогодні намалював собі такого Бога, месію, спасителя України в обличчі Порошенка, і ви розчаруєтеся в ньому з часом. Не робіть цього. Ну, свого часу українці зробили месію з Ющенка, і потім мали тотальне розчарування. І з Ющенка також. Сьогодні Зеленську намагається також ліпити. Я прошу, не робіть цього. Не сотворіть собі куміра. 100%. Потім дуже важко буде з ним прощатися. До речі, а як вам оця ідея Володимира Зеленського знайти собі прес-секретаря через інтернет? Ну, м'яко кажучи, невдало. Чому? Справа в тому, що такі речі через інтернет не робляться. Я розумію його бажання виконувати обіцянки. Він казав, буде там публікувати блог і все решта. Він ухвалює сам рішення. Але прийшліть мені резюме на посаду прес-секретаря. Незрозуміло, на яких умовах, по-перше, 24/7 – це взагалі геніальна ідея. Ну, тобто, готовність працювати, да, така людина знайдеться, але такі люди з інтернету не шукаються, ну, чесно. Дивіться, що... але ж програму люди через інтернет писали. Ні. А люди ж писали питання на дебати, та, надсилали. Слухайте, програму через інтернет не писали, писали програму вони самі. Якщо її прочитати на сайті ЦВК, вона абсолютно нормальна, адекватна, і вона чітко відповідає тому руху, яким Україна рухається. Напрямок той же. Наші люди адекватні пропозиції писали Зеленському. Ну, сказати ж треба щось. Ну, він і сказав, обговорюють. Ну, вони реально круті хлопці в плані хайпу, в хорошому сенсі цього слова. І в них це виходить. Ну, не можна цього відкидати. От із прес-секретарем, ну, історія така трішки дивна. Ну, треба ж людина сюди дійсно фахівець. Це така, ну, річ дуже серйозна. І це не просто прес-секретар, там буде не одна людина на нього цим займатися. Це спічрайтери, які будуть давати йому виступи. Ціла прес-служба. Та, надзвичайно. Це цілий апарат. Це відділ, що не менше там 10-15 осіб має бути. Зрозуміло, що керівник йому треба, який на цьому знається. Але це люди з величезним досвідом повинні бути. Це не може та пристати там людину з вулиці взяти. От. Ну, звичайно, що він з вулиці брати і не буде. Хтось розуміє, буде надсилати. Але мені ще видається, знаєте, можливо, десь на підсвідомому рівні я можу помилятися, але навряд чи. Що є у команди Зеленської проблема кадрова? Є. Тому що, ну, Україна то величезна, людей на роботу... Посад же багато. Дуже. Неймовірна кількість. Роботи вистачить на усіх, без винятку, на всю Україну. Тому, можливо, і так. Але ідея, як на мене, не дуже вдала. Критики багато на рахунок неї. Саме серед професіоналів. Тому що серед обивателя... При всій повазі до українців, я скажу, ну так ніби виглядає щиро. Диви, який класний президент у нас шукає собі уже на роботу людей. Серед простого люду. Намагається працевлаштувати. Ні, через дошку оголошень. Тому тут трохи. Як ви вважаєте, це особисто Зеленський генерує подібні ідеї, чи все ж таки хтось в його команді? От, кому належить авторство? Я не можу сказати, я не знаю команду Зеленського там особисто, ну, за винятком кількох осіб, з якими я там мав нагоду працювати раніше. Але стосовно креативності, то те, що я бачу засобів масової інформації, і так воно мені теж в пазли складається, то він дійсно керується багато порадами, але виношує ідеї сам. От він себе натаскував дійсно перед президентськими виборами, проведенням таких нарад з експертами, і цьому є підтверджені дуже багато, абсолютно з різними людьми. Слухав, накопичував собі, фільтрував, переварював. Ну, це дійсно складний процес. Людина, яка здатна думати, вона будь-якому випадку це робитиме. Я чому схильний до того, що він здатний думати, тому що один проєкт він вже реалізував доволі удалий. Про це говорили неодноразово, 95-й квартал, тут мови немає. Дійсно, людьми гарно сприймається. Тут в нього трішки інша ніша. Звичайно, він має натаскати собі багаж там знань, інформації, все решта. Тому, задячуючи експертам, він, мабуть, це в собі генерує. Як він вихвалює рішення? Ну, хто я знаю, можливо, хтось йому підказує, можливо, дружина, можливо, знайомі, можливо, близькі, родичі, можливо, друзі. Так, да, ну все може бути. Як він ухвалює рішення, невідомо. До речі, не як ви оцінюєте і сприймаєте зустріч Зеленського із представниками українських церков? Абсолютно нормально. Мені було б дивно, аби він зустрівся лише з кимось одним
з представником однієї церкви. А те, що він зустрічається з усіма представниками усіх церков, ну, ще треба, щоб зустрівся з представником євреїв і мусульман. Я абсолютно щиро це говорю, тому що це треба робити. В історії в нашій України, сучасній, то дійсно такі речі дуже правильні. І дуже правильний момент. В цій частині, ну, знімаю шляпу. Свідомо вони зробили чи ні, не знаю. Нема ніякого тексту. Відбулася протокольна ознайомча зустріч. Про що говорили, ми не знаємо. На сьогодні це добре. Є сигнал позитивний для однієї сторони і для іншої. Для 25% і для 73%. Звичайно, що знайдуться ті, хто буде сприймати негативно і там, і там. Баланс дотриманий. Як на мене, да. Він дотриманий, це нормально. Якщо він буде рухатися так і далі, то буде нормально. Але побачимо. Зрозуміло. Валерію, дякую вам за цю розмову. Взаємно. Політичний експерт Валерій Клочок був гостем студії «Політек онлайн». Залишайтеся разом із нами і до нових зустрічей. До побачення.